Переносимося між тим у кулуари Верховної Ради. Там вже із журналістами спілкується лідер радикальної партії Олег Ляшко. Слухаємо. Фракція радикальної партії робитиме в цих умовах. Ми демократична опозиція. Ми весь цей час блокували парламент, зверніть увагу, в ненасильницький спосіб. Ми не збираємося влаштовувати ні бійки, ні якісь провокації. Провокації влаштовує влада. Замість того, щоб приймати рішення і захистити людей, знизити тарифи, розслідувати корупцію, влада одягнула бронежилети, і вони в бронежилетах прийшли в парламент, щоб в бронежилетах захищати владу від звинувачень корупції і від зниження тарифів. У мене просто немає слів, щоб виразити своє обурення нашої фракції. Ми зараз провели засідання фракції, і ми не будемо брати участі в жодному голосуванні. Раз, поки не будуть створена ТСК по корупції, по офшорах, по тарифах, поки парламент не прийме рішення, які дадуть можливість знизити тарифи. Учора комітет з питань паливно-енергетичного комплексу, де член комітету від Радикальної партії наш Юрій Чижмарь рекомендував одноголосно прийняти наш проект постанови депутатів Радикальної партії про перерахунок ціни на газ. Ми вимагаємо невідкладно сьогодні в парламенті розглянути цю постанову, дати доручення уряду перерахувати ціну на газ, повернути пільгову норму споживання для громадян 1200 кубів по 3,60, а не по 7 тисяч. Ми вимагаємо прийняти в парламенті закон про те, щоб увесь газ вітчизняного видобутку йшов на потреби громадян, на потреби житлово-комунального господарства, а не на потреби олігархів. Ми пропонуємо знизити рентну плату на видобуток газу для того, щоб здешевити газ, який отримують українські громадяни. Ми далі наполягатимемо, вимагатимемо створення слідчої комісії по розслідуванню корупції і офшорів президента, голови Національного банку, міністра фінансів тощо. Я хотів би окремо звернути увагу суспільства, журналістів, громадян на маніпуляції, на звинувачення, які лунають на нашу адресу, для того, щоб дискредитувати наш протест. Учора прем'єр-міністр Гройсман заявив, що начебто ми, блокуючи парламент, не даємо можливості розглянути і призначити членів Ради Національного банку, а ті, в свою чергу, позбавлені можливості перерахувати 38 мільярдів гривень до бюджету для соціальних виплат. Це маніпуляція, це неправда. Закон про Національний банк передбачає, що Рада Національного банку складається з 9 осіб. Четверо призначає парламент, четверо призначає Верховна Рада, один голова Національного банку є членом Ради Нацбанку за посадою. Подання про призначення членів Ради Національного банку від Верховної Ради Комітет з питань фінансів і банків під головуванням депутата від Радикальної партії Рибалки вніс на розгляд парламенту у березні цього року. Тобто, нічого не заважало їм призначити членів Ради Національного банку. Однак, упродовж кількох місяців вони цього не робили. Після того, як ми заблокували трибуну, вони раптом говорять, що це їм заважає призначити членів Ради Національного банку. Навіть уявімо, якби парламент не мав можливості призначити членів Ради Нацбанку. А що заважає президенту своїм указом призначити чотирьох членів Ради Національного банку? Тобто, насправді, всі ці звинувачення на нашу адресу, що ми своїм блокуванням працюємо на путь, що наше блокування не дає можливості перерахувати кошти на соціальні програми до бюджету. Усе це вигадані, маніпулятивні звинувачення, які переслідують одну мету – дискредитувати нашу боротьбу за права людей, дискредитувати нашу боротьбу за розслідування офшорів і корупції нинішньої влади і спробувати відволікти увагу суспільства від того ганебного, вкрай низького рівня життя людей, які сьогодні є в Україні. Влада довела людей до зубожіння, люди не здатні платити за тарифи, люди не здатні платити ні за ліки, ні за продукти харчування, більшість українців не здатні прогодувати свою сім'ю. Влада фракцію Радикальної партії, команду Радикальної партії робить крайньою, що виявляється, це через те, що ми блокуємо трибуну і добиваємося зниження тарифів, і добиваємося розслідування корупції, виявляється, ми винуваті, що люди погано живуть. Винні, насправді, кожен громадянин знає, хто винен. Винна офшорна влада, яка мільярди виводить в офшори, не платить податки, яка ціну на газ корупційну космічну встановила. І сьогодні в парламенті, заблокувавши представники влади, блокуючи парламент в бронежилетах, вони таким чином показують, що вони не здатні і не хочуть вирішувати проблеми людей. Дякую.